Отже, всім доброго дня. Настав той щасливий момент, коли ми маємо в нашій власності ось такий червоненький шифінг SF240. 240 – це 24 коника. Привід у нас, не дивлячись на те, що передні колеса шевроном, або як їх називають, ялинкою, такі стоять на полноприводних, але привід у нас моно, тобто тільки задня вісь. Кардана знизу, як бачите, немає. Відлічається він від повного привода чим? Тим, що в нього ось тут йде кардан, ну, звісно, повний привод, ну і ціна на 1030 гривень дорожче. Пройдемося одразу по цінах, бо коли ми його вибирали, ми завжди хотіли знати, хто за скільки його купив, ніхто нічого не каже, за що купив і де купив, хто це тайна, я не можу це зрозуміти. Ну, грубо говоря, на 9 лютого, коли ми його купували, в доларах він коштував 2750, то ми сторгували ще 50 доларів. Тобто нам віддали за 2700 доларами, якщо перевести на гривні, це було 74 тисячі гривень. Отак от. Доставка була безкоштовна. Купували ми його якби в інтернет-магазині, але інтернет-магазин сам по собі він має представництво майже в кожному обласному центрі. То ми просто зайшли на їхню площадку, там придивилися його. Ну, попередньо ми телефонували в магазин, питали за ціну, чи можна торгуватися і все таке. А вже, по суті, самі прийшли, пощупали, подивилися. І от ми його взяли. Взяли із-за того, що він, перше, це ціна. Він набагато дешевший всіх інших. Бо якщо брати, навіть самого простенького Сінтая, це на 20 лошадок. Да, він не буде ремінний, у нього буде трьохциліндровий мотор. Його єдиний плюс, якому я бачу, це те, що він просто тихше працює, той Сінтай. А по факту, він менший, легший. І ще в нього сам по собі ресурс, якщо рівняти оцей шифінг, то в нього, якщо взяти, от, якщо зараз буде видно, взяти саму коробку, тобто ось коробка, роздатки, ці всі насоси, я в цьому сильно не розбираюсь, але знаю, що це воно є. То воно саме по собі для більш би так сказати мощнішого двигуна. Бо тут двигун на 24 коника. Ось до, так, щоб не мигало шильдик. Тобто і сам по собі трактор, якби я так розумію, колеса йдуть вже з ним такі, бо він новішої моделі. Тобто, якщо дивитися, то він в Китаї зроблений 2018 року і 8 місяця. І вже колеса пішли шевроном, бо на більш ранніх моделях монопривід йшов, колеса передні були не ялинкою, а були шосейні. Також ось до, якщо дивитися, то видно, китайці на ресорах штамповочку написали, коли він зроблений. І ще такий був момент, коли ми його шукали, вибирали, це для тих, хто буде собі шукати. От заходите ви на площадочку, дивитесь на тракторця, от він у вас стоїть, все красиво. От ми його взяли за 74 тисячі гривень, вам йому кажуть, ми вам його віддамо за 70, та ще й в придачу плуга дамо. При таких словах і цінах люди думають, що от вони впіймали удачу не те, що за хвіст, а за дві ноги. І зараз вони зіруть джекпот. Ну, є свій прикол. Є точно такий же самий. Свіду снаружи, тільки в нього мотор SF. 3 одиниці 5, то є 11-15. Цього 138/2. Якщо будете вибирати, то дивіться. Ось до, якщо йде сам блок, літьо, ось до, за блоком, воно видно. Ну тут на камеру не передасться вся якість, але вона є. Там написано, вилито само, що SF 138, і блок сам по собі. А ось до, за шлангом, там, якщо... Ну, ось до ця табличка, я так вам не покажу, ну, он до вона по факту є. От таке, якщо, о, на ній вигравовано, 138/2. Тобто це мотор, який на 24 коника, який тяне, який їде. Бо точно такий же самий, тільки без цього всього, у нього двигун SF11-15. І вам кажу, 24 коника, ну, максимальна мощність, ну, по факту він їде 18-20. Ну, може 22.
І все, і хай там не розказують. Да, його можна розкрутити на 24 коня, але я не знаю, яким тоді їсть, які в нього тоді ресурси будуть, якщо він буде так гасати. А цей, ми вчора йому робили вже невеличку обкатку. Він вже 2 неділі стоїть у гаражі. Але вчора ми його заправили і трохи на ньому покаталися. Десь так кілометрів 15 ми на ньому проїхали. По полю, починаю від маленьких до великих, не спіша, з газом. Вперед-назад, тобто ми вчора йому зробили обкатку. Обкатку нам в магазині порадили зробити, це приблизно 20 літрів викатати на ньому, а потім уже усе зливати всі масла з двигуна, з коробки і заливати нове. Це коли вже будемо робити і, звісно, заснімемо, покажемо. Дуже багато на цей трактор кожні роблять свої доработки. У нас доработки вже теж пішли і саме наша головна доработка. Це во. Зараз. Декомпресор. Так. Тобто кріплення одне стандартне ось. Взяли, своє кріплення додали. І тепер, коли воно їде, воно не дріб'їжить по радіатору. Ще як маленька доработочка, що ми зробили? Ось дойде у нас ресора. Ми взяли під ресору, підложили резинову подложку. Ну, десь міліметра 3-4 воно. Щоб воно само це кріплення ресора не з'їдало, не виїдало. Ну і ще м'якіше буде йти. Якщо брати, то трактор їде, грубо говоря, по пересіченій місцевості, то він доволі таки непогано за рахунок ресор їде, тому що от видно, що міст плаває, і він тебе не перекидає зліва направо. В бак влазить 12 літрів соляри. Бак ось тут а знизу. Тобто капот не хочу піднімати, показувати. Ну всі знають так, де там бак. Сюди щось літра, наверно, 20-22 ми заливали рідини для охлаждайки. А так, апарат дуже-дуже і сподобався. Всі, хто його купляють і починають на нього щось іноді казати, то я просто вам скажу одно, за такі гроші ви купляєте не Мерседес, ви купляєте дешевий китайський апарат, який вже або він вас влаштовує, або ви, скрипя душою і зубами, самі його підлаштовуєте під себе. Купити зараз за такі гроші таку машину по таких мощностях з таким запасом заліза, а саме тут є запас заліза в тій його коробці. Тобто, свободно, якщо вам цей двигун, ви його зламаєте, не знаю як ви його зламаєте, бо є хлопці, які вже 5 років його на 8 гектарах в Дніпропетровській області тягаються. От я їх побачив через інтернет. Ми цілий рік, а то й півтора вибирали трактора і все-таки зупинились на ньому. Дешевий, дешевий в використанні. Нема в нього всяких хитромудрих пристроїв. Все знаходиться близько, бо навіть дивилися на інших китайцях елементарно. Візьмемо трактор без цих. Він буде, ну, хай буде трактор повністю без ремінної системи. Щоб тут була коробка, все соєднено, без цих рам, щоб він був суцільний. Але вам, не дай Бог, щось з вижимним, з тими лапками, де все тут знаходиться, то ви тут можете спокійно собі долізти і подивитися. А там сцеплення, коробка, щось стукнуло, вам треба трактор надвоє розбирати. Тут це простіше. Це моє плюс. Двигун зламали, Бог з ним. Пішли, взяли, купили за 30 тисяч гривень. Раді інтереса заліз в інтернет, подивився. Двигун. 30 конячок, 30 тисяч. Ставте сюди. Той же самий маховик, все приходить, все виходить. Все таке ж саме. Підключайте і у вас вуаля. Місто 240, можете 340 писати. І буде у вас совершенствування. А так плануємо в дальнішому от сюди його примостерити приблуду, зробимо щитки. Кожен робить їх по-разному, хтось тут оцепляє, хтось там зацеплює. Ми звідси дамо пластину і вже від пластини зробимо щиточки. А так трактор цим довольний дуже. Бігає, їздить він дуже різко. І ще ті, хто будуть купляти, є теж свої приколи во время покупки. От навіть можуть вам такий продавати, точно такий же самий, двигун буде теж саме. Тобто все буде в ньому красиво. Ну і на, грубо говоря, буде стоїти у вас там хай 70 тисяч.
і вам його будуть продавати. Тобто, по факту, він зараз стоїть 74, ну тоді ми стоїть це ціна в гривнях. Якщо в доларах, то давайте, хай буде тако 2600 доларів. От вам кажуть, от ми вам 2600 даємо трактора, все забирайте, дивіться, двигуни са 138, ми вас не намахуємо. Ну, потім починаються приколи. Переднього груза немає. Ціна в інтернеті по акції 3000 гривень. Оцю залізяки. Щоб ви розуміли. Далі, чого може не бути? Може не бути, ось дивіться, заднього груза на колесах противовеса. Вам кажуть елементарно, це все докупається вже до самого трактора. Комплект двох грузів, вони, здається, по 30 кг. 4,5 це по акції, без акції це 5800 гривнями. Тобто вже підраховуйте. А ще саме більше, оце зараз, секундочку, є у нас така штука, як трьохточка, нав'язка. Тобто, який може бути прикол? Вам продають трактора, а до нього немає от самих цих всіх штанг. Немає, наприклад, самого прицепного. Бачите? А тут він є. Чисто для цікавості залазив в інтернет, дивився. Рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Це вже 4,5 тисячі гривень. Грубо говоря, 5 залізяк. А вже набігає ціна. Плюс ліва, права штанги, чи як вони називаються, точно не знаю. І саме прицепне, десь півтори воно коштує. Здавалося, що тут такого, кусок з железяки, 5 тисячі гривень. А вони вам зняли, віддали вам трактор за 70 тисяч, а саме долаштування вам продали ще за 12, і ви довольні, що ви трактор взяли за 70 тисяч, дуже дешево, але ви довольні до тої пори, поки ви не зустріли сусіда Петра, Миколу чи Івана, який сказав, що взяв за 74, але в нього був повністю укомплектований. Так же саме це зеркал стосується, їх буває, теж немає, знімають. Але все залежить від продавця. А так, апарат довольно таки хороший. Поки на нього нарікань немає. З часом будемо робити до нього прицепа. Думали купляти самими. Ну, вже готово, але подивилися по нашому ринку і зрозуміли, що то все, є таке українське слово, лайно. І треба його робити самому для себе, під свої потреби. Сам процес теж буде зніматися, все буде поступово викладатися, кожна поломка, доработка, все будемо знімати. О, і ще саме головне, зараз не знаю, чи вийде показати, коли ви його купляєте, то треба оцю всю проводку, яка в нього йде, її треба всю ховати. Ми поховали все, кроме ось того, якщо видно, ось дойде. Бачите, це воно торчить? Во. Ну, ми поки його не забираємо, ми його заберемо десь ближче до осені, коли будемо їздити вже по лісах, щоб гілякою не зацепити оці всі провода. Ну, одразу, що ми забрали, видно. О, камера фокус спіймала. Бачите, от йде під крилом коричнева така трубка. Звичайна трубка від стиральної машини, зелений шланг. Розрізали, залізли, і всі провода, бо вони тут були всі скопом. Малейше болото, кусок грязі, і ви останетеся повністю без нічого. У вас як мінімум зразу фонарі всі задні, неізвісно куди ще ті провода йдуть. Все заклине, переклине і все порветься. Так же саме і з того крила. Все під крилами, взяли, сховали і перевели. Ось, зробили виход провода. Ось до нього йде, ось до нього закінчується. Скотчем поки примотали. Це буде вихід на розетку до прицепа. Ось вона тут знаходиться. Так же, плюс, якщо будете купляти, то хочу показати, що з ним йде в комплекті. В комплекті з ним йде. Ми навіть не знали, це нам вже продавець сам віддав, показав. Розетка для прицепа в комплекті. Ось вона була в такій коробочці. Супер-пупер ручка. Якщо ви не зможете його завести так, то заведете вручну запросто. Інструкція довольно таки, хочу сказати, хороша. Там і на китайській, і на руській, і на українській. Хто яку мову знає, то і вивчить. Далі. Ішла
одна така коробочка. Ну, зможу я її. О, зможу. Відкриваємо, дивимося. Мелоч, як то кажуть, шайбочки, гаючки, болтики. Але приємно. Одна коробочка. Ну, це більше аксесуар якийсь того розміру. Друга коробка, вона і поважче, і побільше. І в ній мотлуху теж більше. Фільтр, пружинки, елементарні ключики. Набор ремкомплекта якогось елементарного, тут кольця йдуть. Знов інструкція завода і прокладка на циліндр. Циліндр тут, здається, 122. Ну, я точно не пам'ятаю, батько міру шангенциркулем, але циліндр, скажімо так, солідний. Оце, пожалуйста, йде з ним в комплекті. Тобто, будете купляти, то хоч знайте, за що ви платите гроші. Ось так-то. Ось. Ще раз. SF240. Наголошую, що це іменно 24 коники. Не повний привод, несмотря на те, що передні колеса шевроні. З чим зв'язано, не знаю. Може з того, що почали, посчитали, що робити дві пари різних коліс це дорого. Дешевше робити всі однакові. Як варіант. Ще по поводу. Є один хлопчина, бачив його відео, він каже, що до нього прийшов кривий шків. Ну не знаю, кривий чи не кривий, який він там був. Мені здається, що в нього просто в шківові оці канали по-разному проточені. І за того, коли він дає обороти, просто один ремінь натягнутий, інший не так сильно. І воно трошки скаче, б'є. А зараз йому якби і шкива прислали, він починає його прикручувати, в нього не сходяться на маховику ці. Там вже взагалі не зрозуміло, що робиться. А робиться, мабуть, те, що просто вони беруть, знімають з такого ж самого трактора, знімають йому шкива. А він може робитися різними китайцями на різних станках, та ще може і на різних заводах. І от воно долі міліметра, а й не пляше. Ну це його там вже біда, проблема. Як він її вирішить, не знаю, але він, як бачу, йде на принцип. Це він молодець, він купив товар і, кстати, купив в інтернеті. І зараз слідкую за його каналом, теж дивлюся, що він вирішить. І продавця він ще поки не каже, бо продавець, звісно, сам боїться. Але б на місці продавця б йому вже тракторця пригнав би, нового, провіреного, і всі були б довольні. А так маємо те, що маємо. Доволі міцна штуковина. Хороший прикол, це ось ця ручка газу. Я спочатку думав, що це колгоз колгозом, але на практиці оказалося, виїжджаєш собі на дорогу, спокійно набираєш обертів, включив передачу і їдеш і на газ, який він до педаль знаходиться. Навіть жати не потрібно. В тебе трактор чітко їде 5, 10, 15, 20 км швидкість. І ти навіть не думаєш газанути чи тормознутися. Ну все. Буду дякувати за увагу. Всі доработки, новшества, люба техніка до нього, яка буде згодом куплятися, все будемо викладати в інтернет. До побачення!